У столиці готується до багатотисячної хресної ходи на честь свята Хрещення Русі. Подію анонсували сьогодні в Києво-Печерській лаврі. За словами голови інформаційного відділу УПЦ архієпископа Климанта, урочистості розпочнуться 27 липня і триватимуть до обіду наступного дня. Він запросив вірян і просто бажаючих долучитися до молитовної ходи на честь свята і запевнив, охоронятимуть учасників усі два дні сотні правоохоронців. Урочистості розпочнуться з молебня, який очолить предстоятель Української православної церкви Блаженніший митрополит Онуфрій. Цей молебень розпочнеться о 13:00 на Володимирській гірці. Ми очікуємо тисячі вірян, які зазвичай завжди бувають цей день у Києві. Хресна хода рушить вулицями Києва до Києво-Печерської лаври, а після цього у самій Києво-Печерській лаврі розпочнеться всенощне бдіння, урочисте богослужіння, і всі бажаючі, всі віряни матимуть змогу вклонитися чудотворним іконам та мощам святих угодників Божих у трапезному храмі Києво-Печерської лаври.